Голодування проти медреформи. Національна служба здоров'я України відповіла генеральній директорці Дніпропетровської реабілітаційної лікарні. Я нагадаю, 3 дні тому очільниця закладу Інеса Шевченко оголосила безстрокове голодування, бо запуск 2-ї черги медичної реформи позбавив її співробітників зарплатні. На це Національна служба здоров'я зауважила. Лікарня уклала договір тільки на 1 пакет послуг. За ним отримає більше 2 мільйонів гривень. На стадії підтвердження 2-й пакет на суму вже 10 мільйонів. На зарплатню цього має вистачити, але не на утримання медзакладу, каже Інеса Шевченко. Ліки, витратні матеріали, технічне обслуговування ліфтів – на це коштів немає. Тому гендиректорка не припиняє голодування, вимагає швидше перерахувати 10 мільйонів на рахунок лікарні, а також просить відтермінувати медичну реформу. Зараз це не реформа, це шабаш на кістках. Тут, якщо її відтермінують хоч би на півроку, до неї потім не повернуться, буде щось нове. Реформувати нашу медицину треба, це ж горить, але не таким чином. Треба подивитись на сусідню Білорусь і не вигадувати велосипед. Як ви себе почуваєте? Ну, сьогодні трошки гірше, ніж перший і другий день, але нічого такого, я просто втомилася.